У центрі селища Мирне у приміщенні колишньої бібліотеки для дільничного офіцера поліції відкрили новий офіс. Саме тут з 31 жовтня проводить прийом громадян Євген Боровик. Були там сімейні сварки, такі молодь уночі, в вечірній час доби відпочиває та дуже гучно відпочиває. Там багато стареньких, які це чують, їм це заважає. На це ми працюємо. Буде нічне патрулювання. За словами старости громади Віктора Федорченка, для роботи поліцейського місцева влада намагається створити всі необхідні умови. Виділяємо поміщення. Виділили і відремонтували приміщення, надали оргтехніку, закупили меблі. У подальшому відремонтуємо кімнати під службове житло для поліцейського. І таким чином і офіс, і квартири у нього будуть під одним дахом. Сподіваємося, що йому зі своєю родиною буде у нас комфортно жити і працювати. Територія обслуговування дільничного інспектора – три сільські ради – Мирненська, Новопилипівська та Астраханська. Остання до Мирненської громади приєдналась нещодавно. Астраханка – найвіддаленіший населений пункт, розташований у 30 кілометрах від центральної садиби. У перші робочі дні дільничний поліцейський на власному авто об'їхав деякі населені пункти. Познайомився з представниками місцевої влади, побував у комунальних установах, розповів, як забезпечуватиме правопорядок у громаді. Заїжджав до школи, представлявся, що я вже тут, я працюю, залишав свої контактні дані. Сьогодні буквально був у лісхозпі, познайомився з директором лісхозпу, представився, що вони можуть до мене звертатися. До Мирненської селищної ради зайшов обговорити численні питання, що потребують уваги правоохоронних органів. Перевірка торгових точок на наявність, щоб вони податки своєчасно вносили до місцевої ради. Провести нічні рейди на території громади в селах Новопилипівка, Астраханка і Мирне щодо поведінки неповнолітніх дітей в даний період. Провести з ними і з їхніми особливо батьками бесіди щодо поведінки в громадських містах, щодо поваги до старших. А також нам необхідно, саме головне, попередження правопорушень. У селищній раді сподіваються, що дільничний поліцейський також зможе частково розвантажити місцеву владу у вирішенні щоденних проблем людей. Обіцяють допомогти спальним, адже поліцейський на роботу приїздить із Мелітополя. До кінця цього року міський відділ поліції повинен забезпечити дільничого паливом. Але якщо з якихось причин цього не буде зроблено, ми це зобов'язання візьмемо на себе і, звичайно, допоможемо нашому дільничому. З січня місяця 2020 року планується прийняти бюджет на 2021 рік. Обов'язково дана стаття буде закладена в місцевий бюджет на закупку палива для дільничого. У правоохоронних органах Євген Боровик з 2012 року. Каже, з дитинства мріяв стати або військовим, як батько, або правоохоронцем. До влаштування в Мирненській громаді працював дільничним поліцейським у Мелітополі, тож робота для нього звична. І великі відстані не вважає перешкодою. Згодом сподівається, що серед активної молоді організує собі в допомогу громадські формування. Якщо будуть такі активні люди, які захочуть допомагати, я думаю, ми зробимо якесь формування. Це поки це на майбутнє. На цьому тижні на сесії громади Євген Боровик поспілкується з новообраними депутатами. Наприкінці листопада всім 27 офіцерам ОТГ Запорізької області мають вручити ключі від нових службових автівок. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.